Канал «Україна» відзняв найграндіозніше новорічне шоу нашої країни, яке цього року носитиме назву «Фантастична ніч». 30 топових вітчизняних артистів зібралися на одній сцені, аби зустріти новий 2019 рік разом з глядачами нашого каналу. Первая кнопка страны, конечно, готовит грандиозное шоу «Фантастична ніч» на первом главном канале, на телеканале «Украина». В эту новогоднюю ночь наши звезды подарят незабываемые интересные песни. Будет много премьер. Такого перелику, такого різноманіття зірок і репертуарів ви не побачите на жодному з українських телеканалів. Ми не просто вас здивуємо різноманіттям артистів. Ми започаткуємо нову традицію святкування Нового року. Ви будете вражені, коли дізнаєтеся, як можна провести новорічну ніч. Лише на каналі «Україна» рік жовтої земляної свині будуть святкувати по-новому. А режисером-постановником цього грандіозного дійства стане Олена Коляденко, яка знімала концерт на каналі «Україна» до Дня Незалежності. Співпраця з нею, вона для нас однозначно була вже успішною, да, і ми вирішили, що тільки Олена зможе зробити дійсно неймовірний, фантастичний, найочікуваніший концерт на каналі України для новорічного свята. І, наверное, самое главное, что у этого режиссера есть очень хорошее взаимопонимание с артистами. Они друг друга понимают с одного слова. Просто зараз ми не лише зазирнемо за лаштунки фантастичної ночі, але й розповімо вам останні новини із життя найтоповіших зірок українського шоу-бізнесу. Які чутки найбільше засмучують хлопців із гурту «Каднай»? Що, простите? Виступати разом з кохами на одній сцені. Я услышав, це не тактичний вопрос. Чи боротиметься Таяна вкотре за можливість представляти Україну на Євробаченні 2019? Це саме актуальне питання у всіх журналістів останнім часом. Та чому нагорода «Співак року» на нещодавній премії M1 Music Awards 2018 так засмутила Олега Винника? Я знаю, це буде шок для України. Новорічні концерти – гарна нагода для нас із вами зібратися родиною у святковий вечір біля екранів улюбленого телеканалу. А от для знаменитостей – це черговий привід вкотре зустрітися на одній сцені. І ведучі нашого каналу не стали виключенням. До слова, вестимуть вечір ведучий зіркового шляху Олександр Скічко у парі з Лілією Ребрик. Сьогодні вночі відбуваються справжні дива, адже зовсім скоро ви побачите на цій сцені виступ зірки, яка приголомшить вас неймовірним музичним експериментом. Хто це? Я маю дізнатися просто зараз. Справжнє задоволення від зйомок у «Фантастичній ночі» отримала Ірина Білик. Адже для поп-діви це зайвий привід зустрітися з членами родини Коляденко, яка, зізнається, давно стала для неї рідною. І мені приємно завжди співпрацювати з балетом «Фрідом». Мої найкращі побажання моїй родичці Олені Коляденко. До слова, 9 грудня синові співачки Табрізу виповнилося вже 3 роки. Спеціально до дня народження синочка із сусідньої країни приїхав і коханий чоловік співачки, режисер Аслан Ахмадов. Нагадаємо, пара єдина в українському шоу-бізнесі, яка живе гостьовим шлюбом. Бачаться щасливі батьки маленького Табріза, якого їм народила сурогатна матір, усього кілька разів на рік. Звісно, день народження сина і Новий рік – це свята, коли сім'я об'єднується. От і цього разу щаслива Білик вихваляється кількістю подарунків, якими її щоразу задарює Аслан, коли приїздить. Аслан привіз дуже багато подарунків. І для мене найкращий подарунок – це коли ми буваємо разом. І я думаю, що у нас ще дуже багато днів в цьому житті, щоб дійсно дарувати і прикраси, і поцілунки, і багато кохання. Тому я дуже щаслива, коли ми зустрічаємось. Поки Ірина Білик насолоджується власним номером та своїм материнством, Павло Зібров не лише застрахував цього року своє найбільше багатство – вуса. Я підписав страховку на нього. Не дай Бог, що станеться з цим, я отримую 1 мільйон гривень. А й загадав головне бажання – у новому році нарешті стати дідусем. А майбутні онуки їм із дружиною Мариною вже навіть сняться. Дуже хочемо. Я думаю, що в цьому році закінчить нарешті 5-й курс Діаночка. В неї є хлопець, з яким вона зустрічається вже практично майже 3 роки. І я думаю, пора. До речі, Зіброву новорічну ніч запалюватиме гарячі танці разом із Настею Каменських.
от уже оці чорновусі ловеласи і заграють навіть із новоспеченою співачкою року. Сама ж Настя зізнається, що нагорода на нещодавній премії M1 Music Awards 2018 для неї не стала сюрпризом. Ми зробили стільки, що мені здається, що тільки я й могла отримати співачку року, тому що випустити відео, кліп, пісні, поїхати в Латинську Америку, ще там випустити трек, мені здається, що ніхто, ні один проект так багато за рік не випускав, а тим паче той, який тільки-тільки почав свою кар'єру сольну. Колега Каменських за нагородою співак року Олег Винник зустрічатиме рік земляної жовтої свинки у червоному. Такий вибір зробив не випадково, каже, щоб заманити успіх, удачу та багатство у новому році. Свинка теж вона ж рожева така, а коли така скажена, то вона червона тарився. Мабуть, є багатство, але в кінці кінців чому, а чому ні? І дивуватиме глядачів своїми улюбленими хітами. Мені важливо те, щоб все було, в першу чергу, достойно. Це все. А ніяких чудес на сцені поки що я не хочу. За лаштунками фантастичної ночі Олег також розповів, що ніхто із українських колег не привітав його із нагородою на музичній премії M1 Music Awards 2018, за версією якої він став найкращим співаком. Мене поздоровив тільки один чоловік. Я не буду говорити хто, але тільки один. З артистів. З великих артистів. З великих відомих артистів світу. Світових. І я скажу, що це не з нашої країни. Нагадаємо, Винник у цьому році справжній рекордсмен із нагород. Найкрасивіший чоловік року, співак року. А його всеукраїнський тур «Ти в курсі» завершився аж двома аншлагами у столичному палаці спорту. Та хто не зміг відвідати його концерт, не засмучуйтесь. Вже 24 грудня в ефірі каналу «Україна» на вас чекатиме справжній сюрприз. Як же може бути телеканал «Україна» без Олега Винника? І, звісно ж, його головне шоу «Ти в курсі» буде у нас в ефірі 24 декабря. Так що зритель, який, к сожалению, не зміг побувати на його, в його великому турі, на його концертних стадіонах, це зможете бачити в нашому телевізійному ефірі. А от гурт «Каднай» у цю фантастичну ніч заспіває не лише відомий на увесь світ кавер. Ми пам'ятаємо пісню «Секс-бум», легендарну, яку виконував Том Джонс і хто-то ще. Ми зробили по-своєму, в своїй аранжировці, дуже круто. А й затанцює на сцені разом з Таяною. Хлопці приміряють на собі нове для себе амплуа танцюристів. А от відбірковий конкурс на Євробачення, який стартував нещодавно, амбітні парубки тепер ігнорують. Дурний тон уже буде. Третій раз подряд. А ось, нарешті, і відповідь на головне запитання, яке цікавить всю Україну, і особливо фанатів сладкоголосої Таяни. Чи братиме участь у відбірковому турі на Євробачення 2019 вона? Я ще не знаю, ми не вирішились однозначно, чи ми підемо на Євробачення, на відбірковий чи ні, тому що все залежить від пісні. Пісня є, вона вже написана, залишилось її тільки записати. І коли ми отримаємо на руки вже готовий результат, і якщо ми сядемо і нам самим буде гордо, скажімо так, послухати цю пісню і приємно, і ми зрозуміємо, що ми хочемо теж поділитися цими емоціями з іншими людьми, з усіма, тоді ми, напевно, підемо на відбірковий теж. А тим часом Таяні і Пилипу Коляденко засоби масової інформації приписали роман, що неабияк засмучує і навіть дратує обох. Тому що у мене є дівчинка, да, я з нею живу. Запалюватиме гарячі танці на сцені цієї фантастичної ночі і Діма Монатік. Зізнається, коли режисер-постановник – хореограф, неможливо всидіти на місці. Ну, во-первых, режисер-постановщик. Это Лена Коляденко, а значит, имеем дело с балетом «Фридом». Ну, понятно, будут танцы, но при этом будет еще безумно интересная постановка. И будет еще, будут и душевные моменты. То есть у нас не одна песня, мы немножко и драйванем, и душу зашьем. І якщо усі артисти цього року збирали палац спорту, то Монатік у 2019-му поставив собі ще глобальнішу ціль. У нас 1 июня Олімпійські. Ми пішли на сміліший шаг, але подумали, чому б не спробувати все-таки.
это, все грандіозні мечти, вони на самом деле маленькі цілі, нужно хотя бы попробовать. У «Фантастичні ночі» візьмуть участь так багато артистів, що про усіх ми не встигаємо вам розповісти. Дивіться уже наступного тижня. Хто відродить легендарний гурт «Абба»? Мені здається, що будь-яка людина, навіть якщо цілий рік впродовж року вона не слухає «Абу», то напередодні Нового року вона вмикає в машині, в туалеті, в душі чи просто в ничку сама собі вдома співає «Happy New Year». А хто цієї фантастичної ночі здійметься у повітря, аби ще більше вас здивувати? Я взагалі по своїй натурі є містик. Я вірю, що є чудо, і воно має бути, і воно збувається. Як себе почуває Софія Михайлівна Ротару, яка приїхала на зйомки у супроводі сина з невісткою? Та головна інтрига. Хто стане хедлайнером новорічної вечірки на нашому каналі? Который не просто покажет свои уже знакомые песни, но и также сделает очень большой сюрприз, который он подвел вместе с нашей аудиторией, которая будет находиться в зрительном зале. Вже 28 грудня. Новий репортаж зі знімального майданчика головного новорічного концерту країни. Фантастична ніч не лише вразить вас своїм розмахом, але й започаткує нову традицію святкування Нового року. Не пропустіть! 31 грудня о 20:00.